Доброго дня, ми з України, і ми продовжуємо пригоди нашого Степана Рівного і його синів Гендальфа у грі Age of Wonders 4. Дуже прикольна гра, як виявилося, досить цікаво в неї грати. Тож, у минулій серії ми зайняли вже дві території, зустріли наших братюнь Скіроне, тобто дуже схожих на нас жабок, покращуємо з ними відносини і в планах в нас зробити їх своїми васалами. Наші розвідники йдуть хто куди. О, фортеця черепів. Цікаво, що воно таке, подивимося. Тут ми бачимо, тут дуже класно зроблена карта, тобто ми бачимо всю карту детально. Причому ось тут у нас лігво дракона, кристали. Тут ми бачимо, що в нас тут є ліс відображень, тобто чудо світу, артефакти, провінція, древнє чудо. Все-все-все в нас видно, де що є. Дуже зручно. Місце битви, райдужний клів... Як воно там правильно, я не пам'ятаю. Але менше з тим. Так, ця армія йде сюди, до руїн фортеці. Хочу розвідати, що воно там таке. Тож, будемо продовжувати. Ви не забудьте поставити лайк, вподобайку, написати коментар, та, звісно ж, підписатись на канал, якщо ви ще не підписані, бо як то так це все не зробити, я не знаю. Так, ми тут побудували щось. А що ми тут побудували? Сповіщення прийшло, а я не подивився. А, це, напевне, населення виросло. Побудувати дослідницька станція. О, це класно, тому що ми швидше будемо проводити дослідження. Будуємо. Так, і треба буде тут... Це хто такий взагалі? Штормова зміюка. Бойовий дух середній. І малий дух. Ну, цих ми завалимо, але трішечки згодом. Прям трішечки згодом. Спершу ми дістанемо сюди. Я хочу захопити те чудо світу. Тут ще щось є, до речі. А, тут місце битви. Скоріше за все, ми там отримаємо якийсь прикол. Так, новини перемовин. Новий дипломатичний статус між нами і Кіроною. Договір про співробітництво. Вільне місто відкриває свої кордони. Ага, можлива торгівля. Для торгівлі доступно до 2 ресурсів. Можна продавати і купляти магічні матеріали. Далі договір про взаємодопомогу. Прекрасно. Давайте перевіримо, що воно таке торгівля. Ага, ми можемо заплатити золото і отримати будматеріали, або... Бистеріан, це якась магія. Унікальний глобальний ефект. Заснування, міграція і поглинання міст проходить на -2 ходи швидше. Ну, нас це не цікавить, ми максимум, що можемо... Але це, по-моєму, найм воїнів. А, оце найм воїнів, а це будівництво. Давайте. Ага, це 10 ходів ми будемо. Та, в принципі, можемо собі дозволити, в нас купа золота. Хай собі буде. Так, цей розвідник. У, зустріч з зацікавленим правителем Радхор Векха. Це карлики. Барон Херб Узурпатор, правитель вільного міста Радхор Векха. Зустрічає вас з дуже великою цікавістю. Легендарний Степан Рівний в Радхор Векхе не часто з'являються віднесені герої на кшталт вас. Просимо вас поважати наші території і не покушатися на незалежність Радхорого Векха. Гаразд, та ми не збираємося, ми будемо по-мирному йти. Прикольно. Тидинч. Ага, тут порт. А це гравець. Да, це гравець уже. Це не нейтральна фракція. Ні. Ні, це вільний город. Вільне місто, таки це нейтральна фракція. Чудово, але вони так території зайняли нормально. Руїни могутньої фортеці, яка була зведена ще в ті часи, коли перші цивілізації билися. Ага, це точно таке саме, як і там, що ми знайшли іншу фортецю. Так, цей може, що він може? Там він не пройде, там, напевно, вода, а щоб мандрувати водою, нам треба перки відповідні мати. Тож, підемо подосліджуємо підземний світ. Тидинч. В тумані знайдено... Ага, теж фортеця знайдена. Це була картографічна зала, скоріш за все. Що в нас там? Там ще вороги. Ворогів ціла купа. Четвертий рівень Гоксміту. Як вони так швидко зайняли території? Раз, один, два. Як мінімум 3 території вони зайняли, ще 2. Один, два. 2 території. То ті зайняли. 1, 2, 3 території, а то й 4 вже. Оперативненькі, пацани, оперативненькі. Ладно, завершуємо хід.
Так, настає день дев'ятий. Ту-ту-ту-ту-ту. Стоп. Нічого себечка, собачка, всього лиш 5 штук, та вони нас рознесуть і не помітять. Ні-ні-ні-ні, ми йдемо далі поки що. Ті рухаються сюди, глянуть потім ще там, а останні спустяться в підземний світ. Це підземелля. Тут багато корисних копалин і древніх чудес. Контролюючи доступ до проходу, ви можете вільно переміщатися між поверхнею і підземним світом. Уміння імперії розкопки дозволяють прибрати м'який ґрунт і ефективніше пересуватися по підземеллях. В глибинах землі ви знайдете як приховані скарби, так і армії мародерів, які готові захопити і розграбувати ваші міста. Народам, адаптованим до підземель, простіше розвиватися в подібних місцях. Щоб покинути підземелля, клацніть туди по кнопці зліва карти в правому верхньому куті екрану. Ага, тут можна міняти верх-низ. Ні холєри собі. Залізний голем. Склеп забутої королеви. Дуже темний некрополь, створений древніми Ша-Адрай. Здається, що його безкінечні склепи і катакомби продовжують рости і розширятися подібно живому організму, який бажає вмістити все нових і нових мешканців. Ця гробниця не просто хоче отримати тіла померлих, вона бажає з'їсти їхні душі. Другий рівень складності. Уже? Так, ми спробуємо піти подивитися, що там до чого, і в ідеалі... А, ми не можемо тут поставити фортпост, на жаль. Так, новий навик імперії. Розкопки. Дозволяє воїнам розкопувати землю під землею. Дозволяє воїнам грузитися на кораблі і плавати. Можемо, це нам що дасть. Васали приносять в якості данини плюс 10 до золота. Ну, це нам ще далеко. Ще один шипучий камінь. Я не знаю, що краще. А, ми і так це отримали на халяву. Давайте ми, напевне... А ми, до речі, можемо і це взяти, і це взяти. У нас авторитет дозволяє взяти два перка. Тому беремо їх два. І шипучий камінь ми віддамо зараз ось цим. Радхор Век. Ось. Тиньк. І все. І будемо покращувати з ними потрохи відносини. Теж будемо їх робити своїми васалами. Так, будівництво триває. Якраз ще один хід. І найм воїнів. Ну, давайте наймемо лучників. Просто я не певен, чи треба багато їх наймати. Хай буде ще один загін. На всяк випадок, раптом нас рознесуть десь. Так, переміщення незалежних сил. Рад зустрічі, імператоре Степан Рівний. Я Акріон, безкінечний провидець бездни. Переконайте мене, що ви достатньо сильні, і ми можемо завоювати цей світ разом. Вручити подарунки, зустріти з загрозами. Так, ви зустріли іншого правителя. Саме правителі – ваші головні противники на шляху до перемоги. В цілому, деякі з них можуть стати і цінними союзниками. Так, цей екран, ясно, зрозуміло, народ, тронне місто невідомо де, військовий стратег, зацікавленість гроші, оборонний пакт союз, мир. Давайте вручимо йому подаруночок. Я з радістю приймаю цей жест доброї волі, Степане Рівний, дякую. Файно, як ми їх зустріли. Ага, ось вони теж йдуть до руїн. Так, все, йдемо в руїни. Руїни давайте дослідити. Золото і гладіатори. Проїжджаючи повз пагорба, наверху якого розміщені руїни замку, ви чуєте далекі крики натовпу. Бажаючи вгамувати свою цікавість, ви звертаєте на звук. Серед розвалин розміщені імпровізовані арени. Організатор поєдинків, оточений групою благородних паладинів, привітально махає вам рукою. До нас прийшов самий благородний імператор, ми раді всіх. Бла-бла-бла-бла-бла. Так. Ага, вони сильніші. Ризикована битва 470 на 396. Ні, поки покидаємо арену. Краще підемо поб'ємося з якимись з такими босяками. Прекрасно.
договір про взаємодопомогу. Приносить два чогось там при зборі сеньйорів, вільне місто, дозволяє будувати в провінціях, на які претендує. Ділиться спостереженнями, вільне місто буде допомагати підкріпленнями в битвах проти мародерів і правителів, з якими знаходиться в стані війни. Все, далі у нас тільки васальний договір. І він буде аж два ходи, і ми вже будемо мати їх під своїм васалітетом. Кайф! Так, зцілення армії, чари, сплячих, здібності. Це нам поки не цікаво, з цим ще треба буде розбиратися. Цех майстрів побудований в Гоксміті. Так, каменярі, ні. Я думаю, таки амбар є резон будувати тепер. Чотири ходи, щоб ми швидше розширялися. Це є, ага, це є розвідка. Опа-па, файно, їжа є. Собі вовчари. Фантазм воїна. Коротше, тут дуже цікаві вороги. А, ми тут нікуди не подінемося звідси, тому що ми спустилися під низ, а тут треба пливти. А ми що, чекайте, ми ж брали перк на... На можливість плавання ми вбрали. А ну. А, треба... Все, я зрозумів, нам треба просто більше очок ходу. Добре, значить ми хід знову завершуємо. Шлях до перемоги. Щось там, щось там. Після дипломатичного обіду з послами до вас наближається барон Херб Узурпатор з Радхор Векха. І він блідий як смерть. Знаю, для імператора на кшталт вас я лише незначний барон. Перелякано говорить він. Але мені треба знати правду. Мій дегустатор спробував ваш знаменитий суп синів Гендальфа. Біднягу роздуло від газів і буквально розірвало на шматки. Вся столова забризкана кишками. Ось я думаю, невже це мені було приготована така жахлива смерть? Чим я вам завадив, Степан Рівний? Це трагічна випадковість. Надіюсь, цей скромний дар стане підтвердженням нашої дружби. Це діло рук якоїсь третьої сили. Вони отравили суп, щоб зірвати наші перемовини. 60% шанс успіху, а тут 100% шанс успіху. А тут за рахунок того, що в нас порядок, якщо невдача, знижиться... Ага, ні-ні-ні-ні-ні. Давайте заплатимо їм, щоб не було проблем. Так, ті йдуть десь туди. А тут, напевне, чекайте, та друга фракція, що тут в куті розміщена, чи що? Чи як вони взагалі до нас дісталися так швидко і легко? Так, там у нас що? Вміння приносить золото. Ага, о, успішна інтеграція. Вміння імперії природа. Заснування і приєднання міста займає на два ходи менше. Тільки що засновані і приєднані міста отримують плюс один населення. Цікава штука, але я думаю, поки що нам це не цікаво. Нехай очки накопичуються. Я думаю, може навіть далі дійдемо сюди. Там щось візьмемо. Так, Гоксміт може... Можна приєднати ще одну провінцію. Чудово. П'ять лише одиниць ресурсу. Мало. П'ять одиниць ресурсу мало. П'ять мало. Мало. Отут 15 золота. Тут, оцю провінцію треба приєднувати, тільки от я не знаю. Чомусь ферма дає 5 плюс 10. А тут, ну, так чи інакше, ми отримаємо 10 золота. Давайте ми тут поставимо лісопилку. Угу. Ось так от буде добре. Опс. Все, і наша армія може тепер пливти цими тунелями. Дослідження завершено. За кожний рівень стабільності вище, ніж нестабільність, місто отримує знання і ману. Так, супутник Ворон, плюс 2 до дальності огляду на глобальній карті, ну це таке собі. Оберіг благословіння, відновлює 20 очок здоров'я, а це нам здібність вірний, знижує вартість утримування, здібність скріпляючий дотор, дозволяє зцілювати рани в бою. Ну, давайте оце подивимося, що воно таке. Я не шарю трошки.
Так, шляхи до перемоги. Військова перемога, перемога за рахунок експансії. Захоплено провінції, побудовано маяк єднання, запалено маяків і захищати маяки єднання. Магічна перемога і перемога по рахунку. Відміна. Так, панель завдань зліва зверху підкаже, наскільки ви близькі до виконання завдань. Най собі буде, грається з ним. Так. Будемо шукати ворогів, щоб качати... Ух, ніфіга собі, який дядя. Річний троль. Він нас затопче і не помітить. Плюс з ним ще феї, штормові змійки і малий дух... Дядя. Добре, що вони самі не атакують. Хоча, наскільки я читав, то є вороги, які тебе самі атакують. Почати відслідковувати. Як почати відслідковувати? А, ось. Все. Достойний вибір, імператор. Добре, дякую. Повертаємося поближче до Гоксміту. Зараз ми тут попробуємо когось розвалити. Так, перемовини, новини. Васал! Вільне місто ділиться 30% своїх доходів. Місто ділиться всіма своїми магічними матеріалами. Місто приносить 2 очка при зборі сеньорів. Ціни на торгівлі на звичайному рівні. Далі покірний. А ще є інші. Потім є покірний васал. Є процвітаючий васал. І аж потім ще абсолютний васал. Прикольно, тут ще різні рівні васалітету є. Файно. Так, ви, пацани, давайте десь туди. Черепахи. Тут теж ворогів, дай Боже, скільки. І ті всі території теж можна займати. Тобто, якби ми тут захопили якийсь клаптик землі, ми могли тут місто побудувати. Бо я думаю, ми тут прям не можемо колонію ставити. Хоча, хто зна. Тут ще якісь воїни, єдинороги. Світоносець. Триндець. Магічні матеріали. Бистряніка. Ягода. Що вона дає? Унікальний глобальний ефект. Магічні матеріали ще нам різні бонуси дають. Ягоди на кущах бистряніки виростають в мить ока. При цьому роздається відривистий, але при тому мелодичний звук. Ті, хто пробував бистряніку, описують шипучі відчуття на язику, пікантний і терпкий смак, а також незвичайні відчуття легкості на кінцівках. Прикольно. При приєднанні плюс 20 очок. Ніфіга собі. Ну, барани нам нічого не дають, це звичайне джерело ресурсів. Коротше, карту треба досліджувати так фундаментально і дивитися, що, де, як і по чому. Наступає день 13. Так, дядя, давай почнемо з тебе. А, взагалі сюди треба. Ну, ми карту і так, в принципі, відкрили. О, павучки! А, але це його армія. Його десь там країна. Що, будемо пробувати оцих от завалити? Або ось цих говорять. Ті, хто говорять з природою, шамани, війні. Давайте ми почнемо з ось цих, а там буде видно. Енциклопедія, гіперсилки і підказки. Це нас не цікавить. Тут теж ворогів, дай Боже. Ми тут можемо пройти. Значить, тут треба десантуватися. Так, я Акріон Безкінечний. Пробивався, не зря, що віднині вважаю вас своїм ворогом. Та добре. Ти прошу, до зустрічі. Стяг тобі друг, ти ще не знаєш, з ким ти зв'язався. Так, побудували тут нам амбар. Так, десь я бачив. Де я дивився будівлі? А ось тут у нас є стіни, склад, амбар. Цех майстрів. Що нам тут далі побудувати? Мана нас не дуже цікавить, золото нас не дуже цікавить. Треба дві ферми.
Купол. Ось це можна за два ходи. Давай, це нам дасть нових юнітів. Можливість наймати. Це буде дуже непогано. Так, ну давайте. В атаку, пацани, в атаку. О, у нас гарні шанси на перемогу. Ручний режим битви. Зараз всім розвалим. Так, переміщення гравця. Степан Рівний. Я думаю, вони нам не сильно наваляють. Виходимо десь сюди. Сюди. Той сюди. Лучники сюди. Маги сюди. Ті сюди. Все, тут можна... Кінець ходу. Вони просто всі стануть в режим захисту. Що він юзає, я не розумію, але то таке. Так. 12. Удар у відповідь. У нього удар у відповідь краще, ніж мій просто удар. Але ми можемо стати сюди, вдарити, а потім цей підійде з другого боку і вдарить в фланг його. От, ми б'ємо. А другий іде сюди. Аж якийсь магічний заряд є. І б'є у фланг, по ідеї. А ні. Він, напевне, стоїть в обороні просто-напросто. Через те не отримує дебафу за удар у фланг. Кританули. Непогано. У нас там, до речі, кільце ще є, що дає бонус. Охо-хо-хо-хо. Як маги непогано наваляють зараз їм, якщо попадуть. Попали. Красавчики. Так, лучники. Лучники теж доволі непогано їм роздають. Наступний хід, скоріш за все, вони загинуть. Так, аж сюди доведеться їх вивести. О! Бум! І лучники, може, доб'ють їх чи не доб'ють? Ай! Якби було два ходи, могли б добити. Але, звісно, якби в них попали. Так, нормальна атака, контратака, все рівно. О, ті пішли в обхід, гарно. Гепаємо сюди. Бум. Раз, зараз ще раз, напевно. Туди ж два, добре. Уху, 24 пошкодження, ну-ну. 4, на півпромах. Дуже непогано настріляли. 23, але там можливість промаху є велика. Давайте ми доб'ємо цих. Легкі пошкодження, напівпромахнулися. Так, головне, щоб наші лучники по наших не попали. 2. Ах, красавчики, 3 з 3. Лупнем сюди, і зараз ті доб'ють їх просто потім. А, добили. Дали контрударом якимось їх і добили. Так, тепер цих спин. Головне, щоб вони наших не завалили. Хоча, по ідеї, в них буде зменшена сила, через те, що зараз один має... Так, один загинув. То бити вони мають нас слабше. 7. Удар у відповідь. 7. І 7. Ну так, наші трішки отримали. Але наш Степан Рівний зараз їм нормально роздасть. На! Ух! Краса. Так. Все? Досягнуто новий рівень героя. Можете отримувати нову навичку. Вам вирішувати, в якому напрямку буде розвиватися ваш герой. Окей. А де його навички прокачуються? Ага, ось так от. Круто. Біг.
плюс 8 до очок руху, класно, бойове вміння, плюс 10% до пошкоджень, які ми наносимо в ближньому бою, захист, ну звісно, буде менше отримувати пошкоджень, стрільба з лука, ні. І нам або атаку, або оборону. Давайте оборону. Якщо будемо отримувати менше пошкоджень, тим паче, якщо ми будемо ухилятися від пошкоджень, то взагалі буде добре. Так, наступна ціль там от. Я думаю, ми їх теж розвалимо. Перемовини. Покірний васал ділиться 40% своїх доходів, ділиться всіма своїми магічними матеріалами, плюс 3 очки при зборі сеньйорів, класно. Гогсміт може ще одну провінцію долучити. Так, мана, продукція, хавчик, хавчик. Ну я, напевне, би туди йшов, в цей бік, щоб забрати під свій контроль храм. Тому, та йдемо сюди, напевне. Плюс 5 або до їжі. Так, їжа 79, у нас так їжа нормальна. Давайте ми підемо тут в промисл... Ні. Там для якоїсь будівлі треба дві ферми, тобто беремо ферму. Ну, розвідали, та й все. Та й там воно, в принципі, нам нічого сильно не дало. А ті фортпост тут забабахали. Значить, нам треба тут фортпост валити. Клас. Ваш тронне місто вже... так, ситний харч. Побудувати покращення себе. Замісник голови ради сини Гендальфа звертається до вас з проханням. Ми, сини Гендальфа, так довго живемо в потребі, повідомляє доволі такий упітаний замісник. Пане імператоре Степане Рівний, вашим містам точно треба більше сільськогосподарських угідь. Інакше ми не зможемо дозволити собі третій сніданок, як інші цивілізовані народи. Нормально. Покращити відносини з расою, невідомий бонус. Треба більше ферм. Окей, 3 штуки. Давайте. Так, домовленість про співробітництво, окей. Корона Архонта, а кров Архонта, де ми її взяли? Вони нам десь дали кров Архонта. Круто. Так, Гоксміт, центр міста побудований другого рівня, тепер ми можемо тут наймати нових воїнів. Клас, жерці сонця в нас такі є і списи полудня. Беремо одні списи полудня. А тут у нас нові будівлі, ого, скільки будівель відкрилося. Так, таверна дасть нам стабільність, у нас так зі стабільністю, в принципі, стабільно все. Стабільність стабільна. Аббатство, знання дасть. Знання за кожну ферму по сусідству. Так, будуємо аббатство, я думаю, це нормально буде. А, і ми вибираємо, в якій провінції це забабахати. Тут якраз ферма, і тут буде ферма. Аббатство. А чого? А, чекайте. Все, готове аббатство. Буде побудоване. О, є нове дослідження. Капелани. Шопот вірних завдяки вибраному... Ага. Це нас не цікавить. Давайте капелані візьмемо. Нові воїни завжди будуть корисними. Так, ви давайте туди, треба розвідати, що там, куди, до чого, як. Ага, поняв. А ви тут... Так я тут, ні? Ага, є, значить будуємо тут форпост. Так, почати будівництво в провінції, на яку претендують інші. На цю провінцію вже заявлена претензія. Якщо ви почнете тут будувати, інші правителі отримають претензію до війни проти вас.
їм стане простіше оголосити вам війну. Якщо ви проігноруєте претензію вільного міста, це негативно буде, з ними відносини будуть погіршені. Віддалена провінція. Засранці, значить нам треба на один далі, напевне, пересунутись, ну бо тут треба по-любому, де оце от, де оце чудо будуватися. Давайте сюди. Ага, не можу я тут побудувати форт, значить там от треба йти будувати форт. Будувати фортпост. Так, ця будівля дозволяє заявити права на провінцію і закладає основу для майбутнього міста. Особливості фортпоста. Його може будувати лише герой. Він може бути покращений до міста. В ньому можуть бути побудовані деякі покращення. Вороги не можуть проникнути на фортпост, не порушивши ваших кордонів. Фортпост збирає золото, ману і знання від джерел ресурсів. Все? Скільки ходів? Два ходи. Добре, чекаємо. Ті йдуть сюди, тут десь є можливість копати, по ідеї повинна бути. Ага, ось воно. А, гори можемо розкопувати, круто. Так, зцілення, чари сплячих здібностей, це нас не цікавить поки що. Завершуємо хід. Розкопали, ага, тут є древнє місце битви. Прикольно так засипали місце битви. Ого, 71 очко найму. Нехило. Так, дядя, треба поближче підійти сюди, я так підозрюю. А, ні. Чомусь не можу там копати. Ну, але тут все одно далі йти нікуди. Все, можемо пливти далі. Ще хід. Ну, постоїмо, почекаємо, не знаю, треба... А, можна ходити спокійно далі, окей. Підемо зараз роздавати тут сусідам нашим. Нейтральним. І ось там їхні території, головні, я так думаю. Зустріч з доблесним правителем трьох шляхів. Герцогиня Сафіра Леор, правителька вільного міста трьох шляхів. Бла-бла-бла. Вони раді нас бачити. Передати шипучий камінь. У нас є ще шипучий камінь. Так, у нас ще один шипучий камінь. Передаємо. Спробуємо ще їх до себе підтягнути. Звідки ті ви прилізли? Я щось не шарю. Я думав, вони десь біля мене, але ніфіга. Не біля мене вони. Ну гаразд, завершимо наступний хід. Так. Пацани сюди. Тому от місце битви, там будуть якісь гарні штучки. У нас тим паче тут вороги, яких ми вже прощупали. Так, магія. Магія. Зцілення армії. Опс, і армія. Ага, тобто треба хід зачекати. Все добре, значить ми... Чи це буде в нього просто... Ага. Ми зможемо вилікувати цього юніта, все. Так, тепер фортпост. Табір працівників. Будувати фортпост і табір працівників. Табір дозволяє приєднати до фортпоста одну провінцію. Три ходи, 100 золота. Заснувати го місто, поки не цікаво. Побудувати стіни і оглядова вежа. Почнемо з табору, щоб приєднати якусь сусідніх територій. Буде взагалі добре. А це ми зараз будемо атакувати. Але спершу давайте я сюди переміщуся. О, можна, найкопає. Ви відкрили екран збору сеньйорів. Тут можна зібрати армію з воїнів, які належать вашим васалам. І покірних древніх чудес. Загальне число воїнів, доступне для збору, залежить від кількості васалів і підконтрольних вам древніх чудес. Збір відбувається на регулярній основі, але його можна пришвидшити, витративши золото. Ви можете в будь-який момент повернутися до... сеньйорів і найняти воїнів, поки не почнеться новий збір. Прикликати сеньйорів.
Глянемо, що воно таке. Ага. То ми можемо цих от найняти воїнів. Нам не треба вони. У нас такі самі є. Доступний новий навик розвитку імперії. О, ми тут вже вибираємо. Прихильність всіх малих фракцій моментально збільшується на плюс 20. Ударні воїни, воїни зі щитами і воїни з піками отримують досвід на 20% швидше. А ми можемо і те взяти, я так підозрюю, так? 150 авторитету і 150 авторитету. Так, ми можемо взяти два одночасно. І тут ще якась штука. Reputable General Right. Збільшує кількість міст на плюс 1. О, так. Воїни можуть будувати дороги на глобальній карті. Блін, тут стільки всього крутого. 200 авторитет. Нам це поки не треба. Ми, я думаю, візьмемо обряд подяки. І візьмемо будувати дороги. Тобто дороги нам дозволять швидше переміщуватися. У нас тим паче є воїни в місті, які не роблять нічого. Так, храм книги. Ось тут десь є воїни. Включити будівництво доріг. Дороги будуть прокладатися через клітки, по яким рухається армія. Вартість будівництва 3 золота за клітку. А от і є дорога. Прикольно. Так, ви заснували фортпост. Знаю, ми вже там його навіть розширяємо. Можна інтегрувати вільне місто. Вільне місто ділиться 45% своїх доходів, магічні матеріали, збір сеньорів, ціни при торгівлі. Місто можна інтегрувати. Заключивши цю домовленість, імперія отримає всю повноту влади над містом. Місто втратить дипломатичний суверенітет. Правитель вільного міста стане героєм на службі імперії. Ну, нормально. Абсолютний васал. Вільне місто ділиться всіма своїми магічними матеріалами при зборі. Місто можна інтегрувати. Давайте ми зачекаємо до максимального рівня. Подивимося, що воно дає. Перемовини пройшли успішно. Чудово. То ми можемо їх приєднати, але вони нам займуть місто, чи не займуть, ну, цю точку. Чи не займуть, от що цікаво. Так, ваш тронне місто вже досить велике, і тепер ви можете почати будівництво вежі мага. Ця будівля – символ вашої могутності, вона приносить багато бонусів, включаючи безцінні очки авторитету. Круто. І так, ви імператор Степан Рівний, з народу сини Гендальфа. Не надто вражаєте, будьте обережні, або я вирішу, що ваші володіння варто приєднати до моїх. Ха-ха-ха, от засранці. Погрожують мені, прикиньте? Давайте подарунок до моїм. Це теж це теж велика фракція. Яка буде нашими ворогами потім. Ось ми їх зустріли аж тут. Так теж нормально ворогів є, я вам скажу. Списи. Добре, ви поки ставайте так от. Далі. Побудована будівля і найняті війська. Так, будівництво ми закінчили, щоб нам наука швидше йшла. Тепер що ми можемо? Монастир, 5 ходів. Ні, якось на мене дуже довго. Бібліотеку, напевно, почнемо. Золотом у нас все гаразд. Позиції лучників, це буде захист кращий, це захист кращий. Мана в нас, в принципі, є. Стабільність у нас, в принципі, норм. Магічні укріплення, знову ж таки, оборона. Це дає можливість нам наймати швидше воїнів, це швидше будуватися. Давайте, напевне, монастир побудуємо, те, що треба на даний момент. І все-таки можна найняти ще загін капеланів. Капелани... От, можуть зцілювати своїх. Крім того, що вони можуть стріляти, вони ще можуть зцілювати наших пацанів. Це добре. Так. Закляття готові. Капелан. Голова пройдена.
виберіть нову главу книги. Ви вивчили достатньо магічних навиків і тепер можете вибрати нову книгу для своєї чаклунської бібліотеки. Кожна книга збільшує число доступних магічних навиків. Вибравши кілька книг, ви отримаєте доступ до книги наступного рангу, того ж напрямку. В них зберігаються секрети більш могутніх магічних навиків. Кожна книга пропонує набір заклять і воїнів. Ага, он воно. Коротше, тепер поняв. Ми вивчаємо не рандомні штуки, ми вивчаємо з книг якісь штукенці. Значить, захист. Беремо захист. Тобто оці три штуки, що ми отримаємо для дослідження, ми отримаємо їх з книг. І ми обираємо, що ми будемо з тої чи іншої книги вивчати. Круто. Фантазм воїна, захисна руна. Ні, давайте воїн додатковий. Щоб ми могли чарами викликати собі додаткових солдатів, все круто. Так, тут ми вже все зробили, все зробили. Ага, ми можемо ще нові території розширитися. Так, пасовисько. Ну тут прям проситься, що ми тут пасовисько поставили, тому що тут якраз є баранчики. Бибимц. Ще дві ферми нам треба поставити, і 22 ходи на це є. Так, фортпост добудується. І якось так. Так, добре, на цьому будемо відео завершувати. В принципі, непогано все поки що йде, а там буде видно, як воно все закінчиться. Дякую всім за перегляд, тож не забуваємо підписуватись на канал, ставити лайки, вподобайки та писати коментарі. Підтримуємо Збройні Сили України, перемога буде за нами. Слава Україні! Слава українським захисникам!